Любі друзі, то канал Мені Трактор, і цього сонячного щасливого дня в мене до вас є таке дуже важливе звернення, що касається цін на нашу продукцію відносно курсу долару. Як ви могли бачити, НБУ викатив новий курс 26,85. Якщо пам'ятаєте, ще там пару днів назад курс був офіційний 30, але по тому курсу ніфіга доларів купити було не можна, і всі магазини, в тому числі і наші магазини, продавали, стояли ціни на товари в гривні по курсу там плюс-мінус такий, як викатили зараз, по 36. Що можна сказати, як це вплине на нас, на фермерів, на покупців? Звісно, що ціни на трактори найближчі декілька днів взлетять догори у гривні. Тобто той курс, котрий є зараз, то ще буде не останнє здорожчання. То тільки, друзі, початок. Так що, як то кажуть, готуємо вазелін і тримаємось, бо в країні війна, і то було тільки питання часу. І питання часу, економіка на колінах, і тільки питання часу, що буде далі. Але важливо сказати тут, що, по-перше, якщо у вас накопичення якісь там гривні, то саме якщо є можливість зараз конвертувати то в бакси, щоб ви хотіли там купити техніку чи трактор, чи конвертувати то в техніку, то зараз самий кращий час для цього. Тому що восени буде ще гірше. На сезон, от хто чекає там в августі, може там щось подешевше. Друзі, забудьте за це. Просто прийдете в магазин за тиждень і згадаєте мої слова. Тому саме зараз, поки літо і поки ще він в процесі підняття курс, саме зараз, якщо є нагайна потреба в тракторі, саме зараз час його покупувати. То по-перше. По-друге, тимчасові складнощі. 100% Україна переможе, 100% економіка стабілізується. Но до того часу потрібно триматись, потрібно працювати, потрібно не тікати там з країни, не намагатися якось якимись нечесними путями заробляти і так далі. А потрібно просто кріпитись, економити і триматись, бо Україна 100% переможе, і то лише питання часу. І буде все на... І по-друге, Україна обов'язково переможе, криза обов'язково минує, все буде і краще, ніж було до війни, 100%. Просто зараз треба триматись, зараз треба, як я казав, вже працювати, і зараз треба якось з розумом підходити до питання витрати грошей, особливо, якщо вони у вас зафіксовані в доларі. От. І з розумом підходити до питання покупки техніки. Бо якщо у вас нема нагайної потреби, то я все ж таки вам би радив ваше накопичення якось при можливості конвертувати в валюту і все-таки зберігати до кращих часів. А якщо вам буде на сезон робота і ви маєте необхідність купувати трактор, то чекати осени нема смислу ніякого. Буде набагато ще все складніше. От, тому можете заходити на сайт, обирати, які є товари, домовлятися за знижки, максимально вам лояльні якісь умови з нашого боку, що ми можемо там уступити, скинути, зробити дешевше. Ми, звісно, як завжди, вам зробимо. І як завжди, слава Україні! До побачення!